Знову усім вітання. У нас зима. І так нас такі дороги погано почищені. Плюс до того, вона була з великими ямами. У нас дорога дуже нерівна, але природа дуже гарна. А зараз грудень 2022 року. І їдемо ми на новий об'єкт. Коли заїдемо, все буде зрозуміло. Розкажемо, будемо ставити котел не борця. Щоб не думали, що ми тільки борця коти ставляємо. Насправді ми раніше ставили набагато більше інших котлів, ніж борця. Але просто останнім часом, коли люди замовляють котли, разом замовляють монтаж, і ми вже якби на інші котли у нас немає часу, раз. А два, інші люди котли менше стали ставляти, ну якби принаймні в нашій місцевості і там, де мені доводиться робити. І більше того, багато інших котлів ми міняємо, практично нових. Зараз є на замовлення котел. Людина прожила тільки один сезон і попробувала цей котел на іншому об'єкті, побачила, як він працює. І замовляє мене котла борця для того, щоб замінити практично новий заводський. Ну, а коли буде воно робитися, це вже, звичайно, не в цьому році. Якщо десь буде життя, якщо не буде війни, тоді ми про це знімемо відео. А зараз всім рівно перегляду, не перемотуйте, тому що деякі моменти все одно буває цікаві, начебто все те саме. Котельня, ну, в наступному кадрі буде. Для нас це ще все попереду, що у нас велика відстань, швидко їхати не можемо, бо дуже слизько і дуже багато снігу. Для нас воно ще певний проміжок часу буде. Зараз у вас буде зміна кадру, вже ви будете на об'єкті. І побачимо, яка там дуже тісненька котельничка, який котел, їдемо погуляти, все буде видно. І до кінця відео все одно будуть якісь свої цікаві моменти. Все, поїхали. Заїхали ми по дорозі на Новопошту. Забрали зразу комплектуючі для нашої котельні. Розширений бак на опалення, розширений бак на бойлер. Крани, все там будемо розпаковувати на місці. Поїхали далі. Ми на об'єкті. Котел Кронос. 30 кВт. Кронос Унік. 30 кВт. В наявності у нас. Котел двохходовий. Є чотириходові, ці хороші. Ну, розуміємо, полум'я буде приблизно сюди, і там вже бачимо димохід, вже на вулицю. Тим більше, що тут два цих канали сильно розширені. Я не знаю, для що вони там думали, як робили. Якщо вже робиться на два канали перехід, їх треба було звузити практично в два рази, і була б тепловіддача. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Аналогічно в котлах Дефро, їхні клони, тільки що в Дефро зроблять звужені, і там вже краще тепловіддача. Тут взагалі пролітати, ну, шибером щось збиватимо. Що є, то є. Загрузочна камера така немала. Дрова лягають, начебто немалі, я не міряв. Колосник з водою, це добре. Це добре. Такий середнячок. Буває ще гірше. Теплоакумулятор, якщо його можна назвати теплоакумулятором, і за те, що він дуже маленький об'єм, будинок 200 метрів квадратних, а теплоакумулятор там якихось 600 літрів, то, що не знаю, він казав, начебто 600, такий тоненький, маленький, ну, що є, те є. Будемо з того робити. Система зроблена їх 50-ю поліпропиленовою. Будемо робити подачну систему такою трубою поліпропилену 50-ю для гравітаційної циркуляції. Ну і будемо переходити сюди, входи у нас будуть для циркуляції з насосом. Крани 1,5 дюйма будемо ставити для закривання. І тут у нас що? Наші запчастини вже тут працює, не втрачає часу.
тому що у нас і світла немає. Рен розсортував трошки деталі. Ага, і що у нас має бути на результаті? В результаті має бути, яка задача поставлена. Щоб до кінця відео ми розуміли, що у нас вдалося реалізувати, що ні. Нам треба ж додати двохконтурний бойлер, щоб грівся від нашого твердопаливного і грівся від електричного тема. Потім має бути у нас вода тепла виведена на вулицю, це ну, таке. Має бути виведена вода тепла до газового котла. І переходити має бути із твердопаливного на газовий. Отут у нас є газовий котелчик. Тут наші труби 2,50, 1,5 дюйма кран. Ну, ми цю крану будемо тут зрізати, в інше місце переносити. Звороточка, 50-ка труба, така солідненька. Тут будемо підпаюватися. І буде тепла вода сюди йти. Не виходить нас із газового котла. Тут буде стояти трьохходовий клапан, який буде автоматично переключати між подачою теплої води із бойлера і подачою теплої води із газового котла. Тобто, коли в нас є тепла вода в бойлері, який буде грітися від в основі від твердопаливного котла, ну, можливо, від електричного тена колись, коли які будуть потреби, тому що ситуація якби нестабільна, непередбачувана. Коли буде грітися бойлер від газу, від твердопаливного котла, тоді має йти тепла вода на наше тепле водопостачання із цього бойлера. Коли вода тут закінчується, заголодає, має автоматично перейти на газовий котел. Потім опалення так само аналогічно має грітися, коли є тепла вода, в нас теплоакумулятор працювати від теплоакумулятора, від твердопаливного котла грітися наш будинок. Коли закінчується тепла вода, будинок холодно, автоматично переходить на газовий котел. І при тому всьому ще має бути кімнатний термостат. Десь там він нас є, деталі зараз не будемо шукати, який буде керувати і газовим котлом, і твердопаливним одночасно. Оцей наш знайомий завжди ставляємо бездротовий хороший термостатичок, який буде працювати, давати команду по температурі повітря або газовому, або твердопаливному. Тут він дає команду на нагрів, а вже там буде автоматично, де є тепло. Якщо є в твердопаливному, ну, в теплоакумуляторі, буде з теплоакумулятора брати. А якщо немає теплоакумулятора, значить буде вмикатися газовий котел. Трьохходовий клапан змішувальний фрізо для теплого водопостачання. Залежить температура комфортна, яка вам по бажанню. Захист від опіків дуже правильна, корисна штука. Ну, я без її взагалі не уявляю, без того клапана, як зробити нормальну систему. Хоча можна, як то кажуть, жити з біди, але зробити, а потім переробляти розширений бак на бойлер. Я теж вважаю, що це досить необхідна річ. Так, вона коштує гроші, але це необхідно. І десь у нас є ще трьохходовий клапан. Трьохходовий. Точніше, навіть не клапан, а шаровий з електроприводом. Отакий Тервікс. Електропривод, який буде переключати ту теплу воду. Одну і другу. Отаке. Ну що? Будемо починати. Побачимо, що у нас вийде. Дивимось на макушці нашого теплоакумулятора. Вихід 1,5 дюйма. Ну, коли ми робимо теплоакумулятори наші, борця, ми виходу на макушці не робимо по тій простій причині, що тут, бачите, ми ще місце трошки є до гори. І оце місце могло використати для збільшення об'єму теплоакумулятора. Мені завжди шкода, коли залишається місце, і воно не використовується. Тобто людина витрачає гроші на все, а грошей тут пішло дуже багато. Господар побачив накладну і отримав легкий шок. Ну, коли планувалася котельня, це треба. А коли все воно наплюсувалося, щоб все реалізувати. Дивимося, як робимо вихід з макушки. Трійничок. Мало перейти зразу було на один дюйм трійничка тут. І зробити одним дюймом. Бачимо, тут футерка із 1,5 дюйма.
на один. Але ми так не робимо, тому що тут буде забор води на опалення, ну, сама гаряча точка. І щоб воно не підсмокло повітря. Краще тут хай буде розширення. А тут же футорочка із 1,5 на півдюйма. І сюди буде розповітрювач ставитися. А ця забірна система самої гарячої точки. Ми звикли, вже давно монтуємо котлеборця. І він робиться індивідуально. Тобто тут мав би бути лівосторонній котел. І дверцята тут не переставляються, ну не передбачено змінити. Тобто господар його обслуговувати його буде. Ну можна, я не кажу, що там це погано так вже, але не аж так зручно. Розумієте, що сюди відкрили, дверцята пішли до стіни, тут ходиш їх не. Вони не сторчать сюди на будинок вам. Не треба його. Це зручніше, особливо не знизу чистити той. Зручніше, коли ви тут ходите. Це раз. І два нас. Отой вихід, вороточка там, 2 дюйма. Ми потім буде підсовувати до стіни, дуже мало місця і проміжок між теплоакумулятором котлом дуже маленький. І там щось якусь американочку поставити, просто навіть немає місця, бо вона займе. І її там закрутити неможливо. Отой вихід ззаду. У даному випадку, ну так, я розумію, коли простора котельня, але бачимо, що тут у нас котел, там вже стіна, теплоакумулятор дуже вузенький, такий проміжечок. Котел і знов стіна, все. У нас якби нема куди розігнатися. От таке. І зато ми будемо там щось робити. Різні трійники, якось там виходити з положення. Плюс до того, що нас ускладнюється сильно в цій котельні робота. Ну, оце буде вихід на той котел. Ну, на вихід в котло накручується ця сторона. Ця сторона піде трійника в теплоакумулятор. А та сторона піде. Тут же ми перейдемо на поліпропилену трубу. 50 діаметру, трійник 1,5 дюйма, і піде окрема труба для гравітації. Якщо гравітація, це ускладнюється котельня, практично майже вдвічі складніше робити. Ну, не вдвічі більше роботи, але тут складніше просто, виходить набагато. Ми мусимо робити. Вже наступний день, у нас така погода, сніжок замітає, засипає. Кругом намітає нас. Працювати мусимо. Зроблено дуже мало із-за того, що тут не так було роботи, як планування. Все розмістити, що куди втіснити. Там різних отворів, різних малюнків по стінах. Бо треба і бойлер, треба і розширений бак, бо тут має бути ще вмивальничок, і там каналізація. І цього куточка не може займати господар. Хоча він дуже маленький, але все ж він хоче там, ну, свої плани. Тобто місця мало, і його ще треба економити навіть, щоб ще воно залишалося вільне. Що ми маємо? Спаяна тут труба. 50-й діаметр. 50-м діаметром працюємо вперше. Солідно. Так подобається, знаєте. Це щось з чимось. Щось з чимось. Ну, вузли котлової підмісу. Тут теж не можна поки що скрутити, бо там треба теж паяти, там виходить на вулицю. І там разом, все треба разом. Все треба разом робити. І з того трошки накладно. Тут деякі деталі. Тут ми пакуємо. І сніг разом замітає. Отака ось обстановочка. Бойлер взагалі там лежить в упаковці під снігом. Ще не навісили. Будемо продовжувати працювати. Ну, така в нас погода. Не знаю, як нам додому доїдемо. На мило теж змітав, поки ми ходили. Отакий шар снігу на нашому бойлері. Все в снігові. Деталі в снігові. Тому що котельня дуже тісненька. Така робота. Ніяк не можемо все втиснути до котельні. І бойлера треба, і все треба. Місця катастрофічно не вистачає, а все треба розмістити. Так і працюємо на сніговій. Розпаковуємо бойлера. Бойлер новенький. Хоча тут по виходах потім розкажемо. Рециркуляцію вони кинули вверх, хоча нам не треба. Ми її використаємо по-іншому. Все новеньке, все гарненьке. На білому сніговій.
будемо його якось постараємося розмістити, хоча тіснота страшна. Але ми його розмістимо якось туди. Стикнулося з проблемою, і тут буде у нас навішуватися бойлер. Є отака висота, що вихід для зривного клапана якраз впирається в бойлер. І ми вирішили тут переварити, для того, щоб переварити, зняти цю обшивочку. Зараз будемо знімати обшивочку. І заодно побачимо, як там всередині зроблений цей котельчик. О! Гарно утеплили. Гарненьке утеплення. Тут є шматочок. Шматочок якоїсь вати. А у вас там більше цього? Тут. Місцями навіть є. Тут є шматочок вати. Ну, так от. Ну, головне, що... Ну, тут взагалі пусто, бачите. Тут взагалі спереді пусто, пусто, пусто. І там ззаді пусто. Взагалі нема ніякого утеплювача. Ніякого. Десь там, о, там на ній шматочок якоїсь вати є. Тут теж пусто. Ну, там якийсь шматочок вати. Ну, хто ж тут побачить? Хто ж тут побачить? Ну, компенсаторів декілька штук є. І на термометр пластину приварили. І то добре. Да, ми цим утеплювачем були, м'яко кажучи, здивовані. Ну, будемо варити. Було прийнято рішення, а там, де у нас був зривний клапан, взагалі заварити. Тому що потім його ставити під бойлером, якщо ну, раптом він вийде із ладу. Таке може бути, особливо коли перегріється котел. Інколи таке буває. Ну так з руками може вийти, його потім поміняти не можна буде. Тобто ми заварили наглухо, поставимо два клапани зразу на подачі. І буде все прекрасно. Будемо назад наложити. Такий супер утеплювач. Супер утеплювач. І закриватися в зворотньому порядку. Кожна котельня складна по-своєму. Майже кінець другого дня, вже на вулиці починає темніти. Ми тільки бойлера навісили, що у нас нема ні подачі. Ну, звороточка є, в принципі, але не байпас, нічого ще не підміст, не готовий. Бойлера ледве-ледве ми себе втиснули. Притик до стелі, практично міліметр-міліметр притик до стіни. І тут, де у нас мав бути зривний клапан, от бачите, скільки тут залишилося. Практично нічого не залишилося, добре, що ми там його заварили. Якось будемо туди влазити. Ще тут має бути на цій стіні і розширювальний бак візати, і ще раз розширювальний бак на бойлер є. Там хлопці здувають сніг, щоб мав бути наші деталі. Помахай привіт. Потрошки Влад одночасно паяє тут же в будинку і подачу. Це 50-та труба поліпропиленова, і поруч отвір там є, буде 25-та, також поліпропиленова для подачі гарячої води, точніше теплої, після змішаного клапана. І нам треба підпаятися ось сюди подачу. Тут є кран, але ми його будемо все це зрізати, крана працювати в інше місце. Тут буде впаюватися подача теплої води. Ну, ще звороточку треба теж. Піде вона взагалі нам на вулицю. На вулиці тут є штруба цієї звороточки. І та штруба сюди. Вже тут у нас звороточка спаяна. І ще відвід є, буде там, ну, на перспективу ставляться два крани, закриється ще якби одне крило. На окрему кімнату колись буде дороблятися, щоб було зразу підживити. Оцей кран буде працювати для гравітації. Ми може в кінці, якщо встигнемо, знімемо більш детальний огляд, тому що котельня з'їдається, не знає куди і як. Весь час з'їдає. Два дні ми працювали, вже бачимо на вулиці взагалі темно. Вже на цей час ми зазвичай заливали воду, доробляли проводку. У нас бачимо, що нічого немає, наскільки тут трудойомко. Ну і 50-та труба, вона також займає часу більше. Цей кран буде для гравітації, а це
в обхід, ну, поза цим краном, буде працювати через насос, через змішувальний вузол і з теплоакумулятора. А коли не буде світла, треба буде, щоб була гравітація. Цей кран відкривається, і ми бачимо, іде напряму в котел, без ніяких клапанів, без ніяких фільтрів, без нічого іншого. Це, ну, суттєво для покращення гравітації. Бачимо, оце вона входить, і раз, просто в котелчик. Тут ринячок. Ну, тут можна було поставити американочку, наблизити до стіни, але не вистачало місця. Не вистачало місця, так, ну, незручно цей вихід, і бачимо, скільки простору. Ну, як вже було, так ми мусили з того виходити. Американочку ми вже ставили аж в цьому місці. А при закритому крані та частина, там де поліпропилен, вона не буде взагалі працювати. А буде працювати класична схема із теплоакумулятором, наша звороточка, тут позад підміси і так далі, тому подібне. Так само теж тут бачимо простору, ну не знаю скільки тут, ну 25 сантиметрів, і ми якось вміщаємося туди. Будемо продовжувати. До речі, сьогодні дивно, дякувати Богові, не вимикали світло цілий день, не знаю, з чим це пов'язано. І традиційно ми робимо зупиночку, чим ми працюємо сьогодні. Сьогодні у нас апарат, ну, у нас апаратів є багато. Я думаю, що цей, мабуть, піде на продаж. Просто мене, якби вже зайвий, я взяв його на роботу. Він компактненький, ну, на відео не можна передати. Такий розмір, ну, дивіться, це упаковочка електродів. Чистий француз. Із контролером. Але схема бездросельна. Тобто варить на ці рутилові електроди просто прекрасно. Навіть, ну, я не знаю, я взяв навіть зафиті від нього. Але якщо вдома працювали ми і електроди з основним покриттям, вони також, він працює з ними добре, але, ну, певний дискомфорт є. Інколи то друга обривається, ще щось. Тобто бездросельний апарат на електроди з основним покриттям. Це трошки не те. А для такого він краще якось, ну, не знаю, об'яснити. І запалює, і така дуга, дуже приємненько. І він 160 чесних ампер, це четвірка електрода, він, бачимо, де четвірочка електрод, скільки запасу. І кабеля з нього оригінальні. Ну, ще там такий стан його, бачимо, GIS або AMS, це один той сам, ну, вони аналогічні всередині. Ще інші апарати бувають з аналогічною начинкою. Вони дуже хороші, тільки вони, якби, їх ремонтувати ніхто не береться. Трошки заскладно. І відкривали ми продукт його, навіть ще фарба була підклеєна, тобто він, ну, стан нового, дуже маленький пробіг. Електроди патоновські, отакі еліти, такими, щоб, можна сказати, я і не варив, десь було подібні, але це, ну, не зовсім такі. Париться все прекрасно. Ну, такий шов не розпливається, це не АНО 36, а все ж таки воно 21, і вони більш такі, менш текучі. Шов лягає дуже добре, без дефектів, просто прекрасно. І навіть варив там, ну, інший шов, у мене є там в труднодоступному місці, в котельні. І скажу, що краще за АНО 36, воно якось так варити АНО 21 саме для такого підходить. Але шов на АНО 36 більш розпливається, більш такий гладенький, а тут, ну, він добре йшов, але не такий розпливчастий. От така у нас сьогодні обстановочка. До речі, цей АМС має кейсика такого протиударного, таке подвійне стіночки. І все вміщається, і кабеля, і зварений апаратик. Саме для переїздів на виїзд це, ну, дуже зручно. Будемо далі працювати, бо дуже великий об'єм роботи. Вже пізня нічка, робота продовжується. Що ми встигли зробити? Ні подачі нас нема, ні вузла підмісу котлового. Це два дні пропрацювали. Я завжди думав, що ми вже пройшли самі тяжкі, самі складні котельні. Тут заїхав, ну, знав, що трошки буде більше роботи. Не уявляв, розмотали дві упаковки. Паки вже почали третю. Розмазали два тюбики уніпаку, а немає ні кінця, ні краю. Кожен вузол додає нам роботи. Ну, по-перше, самотьок, тобто гравітаційна циркуляція, тут кран буде для її.
додає нам ускладнення роботи. Потім там ще господар нам додає якісь нові забаганки. Там його ще туди виходить, треба вода, ще туди він додає про те, що ми навіть не домовлялися. І туди виходить, це само собою. Все треба розмістити, щоб ширина котельні приблизно отак від стінки. До стінки приблизно 1,70 м, я точно не пам'ятаю, десь лад міряв сьогодні тому. От навіщо ми бойлера підключаємо, які є моменти підключення бойлера. Зазвичай цей клапан ставлять напряму на бойлер, і люди живуть щасливі, задоволені. Ну, але це ж не в нашому випадку. Ми ж так не робимо. Чому ми так не робимо? Бачите, що ми накрутили, поки воно дійде до бойлера. Там американочка вже знизу, там незручно. Ну так, вихід, це буде просто американочка і кран. Все. А вхід, холодна вода. Клапан запобіжний на 6 бар. Далі, нам треба ще сюди під'єднати розширений бак. Тут у нас він лежить, вже ми його бачили багато разів, ми його ще досі не закріпили. Не встигаємо ми. Сюди треба розширений бак. Мусимо ставити рівника. Без розширеного баку багато людей живуть, хай живуть, але це, там немає нашої відповідальності, ми як-то не при ділах. Слава Богу, що воно, цей клапан спрацьовує, спасає людей. Але розуміємо, коли твердопаливний котел дає дуже високу температуру і якась інша нештатна ситуація, і просто понадіється на такий отвір без розширеного баку і постійно давати, щоб піднімався тиск до 6 бар, навантажений на... не буду на тому зупинятися, хто розуміє, той розуміє, що розширений бак – це необхідна річ. Далі, зробили ми два коліна, тому що тут у нас димохід, і він буде накалятися, це ж не котел борця. І тут дуже близенько йтиме поліпропилена труба від димохода. Бачимо, і ми мусимо трошки, хоча б трошки щось віддалитися, і буде вихід туди поліпропилену в іншу сторону, щоб подалі звідси. Два коліна. Потім ми зробили ще трійник і ще один кран. Для чого, здавалося, витрачати гроші? А дуже проста річ. Я розумію, що це може бути проти багато років, нам не треба буде. Як злити воду з бойлера? Тобто, коли нам треба його буде зняти, ми отут, якщо тут поставити американочку чи кран, люди ставлять американочку після цього, ми від'єднали, вода звідси не витікає. Відмовляються люди, чи цей отвір якось воду здавати. Тобто має бути кран для зливу води із бойлера, тому що цей клапан не пустить, і має бути розширений бак. Отака виходить у нас система. Щоб зробити все нормально, все, щоб було правильно, і виходить воно і затратно по матеріалах, і затратно по часові. І так, якщо взяти кожен вузол, об'ясняти, кожен вузол, якщо все зробити, щоб воно працювало так, як належить. Хоча люди роблять якось простіше, працюють далі, там бачимо трійничок, там має бути розповітрення. Якщо ще буде час, ми десь пройдемося по цих виходах, чому ми саме так зробили, а не інакше, що буде для чого. Трошки не зовсім так, як навіть виробник пропонує, бачите, там датчик температури, у нас цей вихід взагалі не задіяний, там циркуляція, ми трошки для іншого задіяли цей вихід. Хлопці тут вже підпаялися, бачите, там ще додатковий вихід. Туди буде теплотраси ще, заворотки ще немає. Побачимо, що тут роблять з подачою. Тут ще має бути трьохходовий ще не зроблений. Дівку вашому сину знайшли. Я кіно знімаю. Буде на ютубі. Дівка чи є? Хлопці теж нічого не спаяли, зворотка не спаяна. Подача так само на місці, хоча цілий вечір паяють і нічого немає. Тільки підвели, от буде тепла вода йти. Підведена тепла вода сюди до триходового оцього із сервоприводом. Він має тут бути оцей триходовий. Має отут якось його треба сюди вмістити. Отак. Якось його треба сюди. Сюди його вмістити, щоб він
і місце не займав будинкові, і щоб він працював. Ось так воно буде. Третій день нашої праці. Я ще роботи, якби не почати край. Ну, той природня циркуляція, той самотек, як назвуть, нам додає дуже багато зайвої роботи. Тобто, виходить, два рази подачу робити, що воно мало тільки сюди, ми туди і туди. Два рази звороточку. Пропало світло, генератор 2,5 кВт, взяли двієчку електрод, варить навіть спокійненько двієчку. Це прифаточки ми поробили. Попробую навіть зараз трієчку, чи потягне він, чи не потягне. Дуже багато роботи. А ще справа в тому, що дуже тісно і один другому заважає. І ніяк не можна. Ще ми так довго не робили жодної котельні. Будемо продовжувати. Працюємо на такому агрегаті. Citroën. Зварений апарат, тричка, електрод, варить прекрасно. Генератор дуже тяжко, але так, я не сказав, що сильно перевантажений. Але ми спробували два апарати, значить, оцей навіть може трошки менше дає навантаження. Але в момент старту, він такий дає наброс, кидок якби струму додаткового для кращого запалення. Так, їм приємніше, він так дуже приємно запалює, приємно варити. І той кидок для генератора дуже тяжко. Він аж підскакує генератор. А вже потім, коли тримаємо без відриву, легенько для генератора. Ну, даємо десь приблизно 80 ампер. Трошки тут шкала неправильна, ну, приблизно десь саме 80 ампер по відчуттях. Але нема того кидка на стартові, і виходить для генератора легше. Але тут 4 транзистора, ну, якби більше все одно втрати. Якби двох транзисторів попробувати апарат, раз не взяли ми з собою Теслу, цікаво, якби він вже потягнув на цьому генераторі. Але факт той, що отаким генераторком фактичних там 2,5 кВт можна працювати повноцінно, варити нормальний швид трійкою електродом. А двієчкою це взагалі, він якби не відчуває, для його двієчка дуже легко. І таке буває. Тобто можна таким генератором працювати. Зварили ми 4 стики генератором. Раз, два, три, чотири. Єдине, що жалко було генератора, ставив якби мінімальний струм. І такий шов, бачите, добре не проплавлений, шов не гарненький. Туди працювали на мережі. Отакий нас шов був. Ну, це зварений апарат, інший був. Це АІМС, це істок. Але істок він варить не гірше, навіть краще. Але справа в тому, що і генератор відтягував. Йому достатньо було, але ми якби його трошки шкодували. Трошки не зовсім естетичний шов. Ну, головне ж послужило. Хлопці вже підійшли до однієї з найвідповідальніших частин. Дивимося нашу звороточку. І запалення. Наша теплотраса. І тут треба пояти коліно на 90 градусів 50 діаметр. І воно має тут будинок бути. Оця труба виходить. І тут якось має підійти сюди. Тринячок. Щоб води не зливали. Якби саме складний момент тут. Трошки там не сильно зручно. Плюс ще діаметри такі солідні. Там треба трошки натиснути на нього. Побачимо, що їх вийде, ми йдемо варити далі. Зварення, щоб їх багато. Зараз робимо трубу. Потім, якщо не встигну, може зняти повний огляд. Подача на бойлер. Дивимося, це подача з котла у нас іде. Може потім деталі ще знімо. Зроблено металом. Металом, тому що тут дуже високий температурний режим. Можна поліпропіленом. Подобається, нічого проти не маю.
метал надійніше, тому що високі температури. Може бути 100 і більше градусів в цьому місці. І там буде розпилювач, тому що там найвища точка. Пише змієвік, от на змієвічок наш на вхід. Зробили підхваточки. Йдемо варити. На вулиці знову ніч. Знову працює наш генератор. Коли в день ми працювали з варильним апаратом від генератора, ну, варили трієчку електродом, і ставили так 80-90, ну і 100 можна навіть було ставити, але трошки 100 затяжко, але тягнув на 100 цей генератор. Тоді ми вимикали сіючі споживачі, тобто будинок вимикали, там холодильники, морозильники, гідрофори і так далі, і тому подібне. А зараз вечір, і ми маємо тут скрізь багато освітлення різного. Це тільки в гаражі, освітлюється весь будинок, все хромосвітлюється. Працюють всі прилади будинкові. Тобто він, цей генератор справляється повністю. І вмикаємо болгарки, все вмикаємо. І плюс до того я вирішив попробувати поварити, але взяв електрод двіочка. Спеціально ми брали під генератор. І поставили струм приблизно 60 ампер. Прогріває прекрасно. Провар прекрасний. О, шов такий більш тоненький. Низенький, але наварюється, проварюється, не знаю, як воно на камері. Ну, мав би додати трошки більше струму, але вже, кажу, йому затяжко, тому що він так же працює, ну, якби навантажені. І при до того всього навантаження додаємо, і мало працювати. Я просто оцей генератор діпроем, ми тут схоложуємо на сніг, намерз, схоложуємо, щоб не пекти руки. Цей генератор діпроем. Потужність 2,8 кВт заявлена постійно, максимальна 3,2. О, ми чуємо, зараз він пішов на вантаж, десь там будинку і щось вмикається. Плюс до того, що мало працювати. Ну так, тяжкувато вже, коли все разом працює. А якби так на двіючку електрод і більш нічого не вмикати, він практично не відчуває навантаження. Отака у нас ситуація. А котельня. Ще так довго ми жодної котельні не робили за всю історію. Там не тільки не то, що так і так багато роботи, справа в тому, ну там ще теплотраса, все тому подібне, але справа в тому, що дуже тісно і один до одному заважають, і ну так. Одночасно і там і роботи багато. Будемо продовжувати. Четвертий день роботи у нас. Рекорд, звичайно, котельня б'є всі рекорди по часові. Ну, так вийшло у нас. Багато роботи, а велика тіснота, але ми вже запустимо, десь пройдемося по об'язці. Останні шви приходилося доварити знову від генератора, впало світло. Тут варилося цей шов трієчкою електродом від мережі, цей двіечкою від генератора. Трієчку теж тяне, єдине, щоб ми дали багато різних навантажень. Там будинок працює, освітлення все працює, паяльники, тоді ми вирішили навантажити зайву. Генератор вже таки перейшли на двіечку. Тобто зварені роботи завершені. В принципі, ми пройдемося перше зараз по металові, а потім, коли буде запуск, будемо, можливо, десь по інших моментах пройдемося, якщо встигнемо, звичайно. Ну, залишилася проводка. Тут у нас провід проведений там до стелі, ще там провода поробити. Трошки тут багато автоматики. Значить, що у нас класично подача з котла, американочка, перейшли ми із 2 дюймів на 1,5, 1,5 дюйма достатньо, нема потреби в 2 дюймах. Оце треба буде окультурувати трошки, де там льон виступає. Термометр ми поставили, хоча тут є електронний термометр, що нам показує 1,3 градуса за Цельсієм. Поставимо додатковий для більшої надійності. Група безпеки, як ми завжди робимо, два клапани. Там був заводський вихід, ми його зрізали, тому що не вміщався для бойлера. Подача, трійничок, трошки уклончик туди нахил на підйом іде, і туди трошки на підйом іде зварена труба, щоб не залишалося повітря. Ну і одночасно для кращої циркуляції. Вхід в теплоакумулятор через поліскові клапан. Зворотній
Американський кран, 1,5 дюйма вхід в теплоакумулятор. Відвід зразу нас на бойлер, трошки на підйом пішло, і там в найвищій точці стоїть розповітрювач. Тобто бойлер буде грітися, тільки ми запустимо систему, перше тепло піде в бойлер. Звороточка з бойлера з'єднана з вороточкою від опалення і буде скидатися в цей тринічок. Цей тринічок, ну а звідси воно буде поступати знову в насос і в котел, на цей клапан протистрілок. Тобто бойлер буде грітися миттєво при першій порції води, але суть не в тому, суть в тому, коли у нас буде котел не буде працювати і оцей насос котловий не буде вимкнений, точніше він не буде працювати. За рахунок гравітації буде тепла вода поступати із нашого теплоакумулятора в такому напрямку. Тут стоїть клапан пелюстковий. І постійно буде грітися наш бойлер. Тобто, поки у нас рівень, бачимо низ змійвичка, і буде в теплоакумуляторі, а такий рівень води, буде прекрасна циркуляція. Ну, трошки гірше, але все одно воно буде майже все тепло, що є в теплоакумуляторі, буде постійно працювати на нагрів бойлера. При вимкненому насосі, при непрацюючому котлові. Це дуже хороша річ, тому що десь, приблизно 600 літрів, там 140 літрів. Це трошки є запас. Трошки є запас теплої води. Це якби такий великий плюс, великий бонус. Далі бачимо відвід сюди на байпас на мале коло, на підігрів котла. Трьохходовий клапан протистрілок. Термоголовочку ми зараз ще поставимо. Тут термометр буде. Хто питає, як його ставити протистрілок, дивимося по цьому відео. Це йде із бочки, це йде звідси. Ну і там пішов. У нас ще віточка така. І тут кран стоїть для гравітаційної циркуляції. Помагає провода, там вже нам прокладають. Йдемо. Потрошки діло нас зменшується, роботи менше є, але багато зливаємо воду. То такий був відвід. Якби коли будувався будинок, планувалося в цьому місці поставити твердопаливний котел, напряму під'єднати зворотку до зворотки, а подачу до подачі. Плани помінялися, окремо котельня. Значить, сюди ми маємо це зрізати, підпаятися. Отут у нас вже спаяно такий вхід. 50-й поліпропиленний, наша теплотраса піде в котельню через трубу. Треба тут зрізати. Тут Влад зробив унікальну справу. Трьохходовий пісаропривод. В таке місце ми його вмістили. Якщо тут взагалі не було місця, воно так стане. Ось так. Пісаропривод. Просто чудово. І ще у нас одна робота очікує. Я так кажу, ми на свою голову придумали, господарю порадили, він закупив крани радіаторні, на батареях стоять із, ну, теж Giacomini, з термостатичними головками клапана, але він хоче, щоб була добра гравітаційна циркуляція, самотек хороший був, і тут більший проток в цих клапанах, набагато більше, ніж, ну як набагато, вдвічі більше, і практика показує, коли з термостатичними головками самотек слабенький. Будемо міняти ще на батареї, заодно зараз воду злили. Будемо це міняти на батареях. Підпаяється подача і зворотка. Доробляється проводочка. Ну, вже воду починаємо потрошки лити ми в бочку. Тут же Влад теж відкручує. Буде це зрізати. Подача собі підпаюється. Давайте поки ми тут, подивимося по теплій воді. Ця тепла вода йде із бойлера. Ну, там стоїть ще, до речі, термозбільшувальний клапан, який виставляє температуру. Поступає сюди, і тут буде автоматично переключатися. Це бачимо в нашу... У нашу магістраль бачимо це вхід. Тобто, коли є тепла вода в бойлері, буде автоматично йти вода сюди. А цей протік закритий з газового котла вихід, з контура нагріву води, буде йти.
сюди і в нашу магістраль. Ну, такий заворот вийшов, бо тут все було спаяно, вже тут нічого не можна було зробити. Якби було знову, мало би потрошки по-іншому. Коли захолодає бойлер, буде автоматично даватися команда сюди, буде цей прочік закриватися із бойлера, буде відкриватися прочік із газового котла і буде отаким шляхом йти вода, тепло водопостачання. Труба 25-та. Протоку тут буде достатньо із запасами, як то кажучи. Проводимо заміну кранів. Зняли ми оцей клапан під термоголовочку. Була термоголовочка така Giacomini. Дивимося, який тут проток, який отвір. І беремо кран наш. Також Giacomini. Однакові фірми, він однаковий за розмірами. Але дивимося, який тут проток. Для порівняння. Пробуємо зняти однією рукою. Бачимо, так? Да? Різниця. Це раз, а два, якщо подивитися звідси. Тут яка відстань, наскільки відкривається цей клапан. Ну, протоки щонайменше в два рази. Більше діагональне підключення. Вони помічники, звичайно, є, допомагають. Помагай, привіт. Помагай, привіт. З помічниками легко робити. Я сказав, давайте кишечку чим закрити. Останні штрихи по проводці. Значить, тут у нас прийомник від кімнати термостата, розеточка для насоса, того, що подає на опалення. Реле стоїть промежуточне для того, щоб перемикати. Ну, точніше, замикати контакти, ті, що йдуть під кімнати термостат для газового котла. А тут у нас стоїть термодатчик, термостатик, який буде брати по температурі вгорі та під теплю, щоб запхали капілярчика. Перемикати буде опалення між газовим котлом і твердопаливним. Тобто, коли в нас буде тепло, теплоакумулятор зарпити, буде вмикатися цей насос опалення від твердопаливного котла і одночасно буде вимикатися, буде даватися команда вимикатися газовий насос. Але це за умови, коли працює кімнатний термостат, дає команду. Тобто ситуація. Ми задаємо температуру на кімнатному термостаті, на програматорі, яку ми хочемо. Якщо температура стає нижча в будинку, тоді кімнатний термостат дає команду і сигнал поступає на цей датчик, а цей датчик дає команду або цьому насосові від твердопаливного котла. Ну, дивимося, цей насос бере, буде брати воду звідси, з макушечки, із нашої бочки. Але якщо тут немає тепла в твердопаливному, якщо він не працює, захолонений наш теплоакумулятор, тоді він дає команду газовому котлові. Якщо температура будинкові порівнялася з заданою або вище, тоді він вимикає і газовий, і твердопаливний. Тобто взагалі не буде ніякого нагріву йти. Будемо очікувати. Тут ми все так поз'єднували, трошки проводів на ну, є, щоб все під'єднати правильно. Схема вже перевірена. Я не знаю, чи є хтось аналогічно робить, чи якось по-іншому робить. Ну, ми би самі до того дійшли. Таким способом, можливо, дамо якось простіше чи складніше. На наш погляд, здається, начебто не складно. Ми ставимо це промежуточне реле тільки за того, що на контакти газового котла, там, де вхід під кімнатний термостат, мають бути сухі контакти, без напруги. І за того ми ставимо це промежуточне реле. Ну, доробляємо останні штрихи і будемо запускати вже. Так, вже дійшла черга нас до газового котла. Тут наш триходовий клапан, що ми раніше про нього говорили. І сервоприводом. Там впав болтик. Триходовий клапан із сервоприводом, який перемикає тепловоду від газового котла і від бойлера під належами провода. Потім ще провода у нас для кімнати, ну, під кімнатний термостат, що у нас котельні від реле
проміжуточного, який буде перемикати між газовим котлом і твердопаливним котлом. Бачимо, тут у нас стоїть перемичечка, стандартна як в всіх котлах. Котел Баксі, перший раз ми в нього бачимо всередині, що там в ньому робиться. Але ролі не міняє, ну, все стандартна перемичечка. Цю перемичку викидаємо, ставимо сюди два проводи і буде працювати. Ну, або як варіант може не працювати. Тут два варіанти може бути. Але думаю, що буде перший варіант. Продовжуємо. Ну і нарешті такий довго-довго очікуваний момент запуску котла. Ще, ну, котел в режимі розгону, бачимо, 13 градусів. Приблизно те саме показує, плюс-мінус. Ну, ми завжди ставимо такі термометри, щоб дублювали, показували реальну температуру. Тут 15,5 показує, ну, більш-менш совпадає. Ще поки навіть насос цей не вмикався у нас. Ні? Насос вмикнувся, вибачаюся. За буквально декілька хвилин насос вмикнувся. Чому вмикнувся? Тому що наш димохід цей. Зараз дивіться, яка температура димоходу. Вже більше 100 градусів. Тобто тільки ми запалили, ще навіть, ну, не було такого вогню, вже димохід моментально став тепленький. Тільки пішло горіння перше, зразу більше 100 градусів. Димохід грівся моментально. Тобто проти котлів борця ця різниця колосальна. Ну, ще такого горіва тут немає. Ще бачимо, тільки полум'я сюди досягає. Але бачимо, вже тут раз і рядом димохід, дуже близенько. Ще воно добре не вгорілося. Горіння саме непогане, ще конденсату кром багато. Все мокре, все було холодне. Але димохід гріється моментально. Хоча котел температурку бере, гріти він буде добре, непогано. Єдине, що економічністю він, ну, не буде славитися економічністю, тому що я, ну, не зовсім прямоточний, майже прямоточний. Будемо чекати, поки він набере робочу температуру, побачимо, як буде працювати наша система. Поки що бачимо, кімната термостат дає команду. Тут світиться зелений колір. Дає команду, але працює зараз газовий котел. Ну, тобто опалення не від твердопалива, а від газового. Тому що не переключивши, немає в теплоакумуляторі, ну, немає взагалі тепла, немає звідки брати від твердопалного. Коли буде тут тепло, має перемикнутися на твердопаливний. Часу ми не засікли, прийшло приблизно 10 хвилин. Температура 45-47 показує. На цьому термометрі 39, ну, він такий, поки він зреагує. Саме то, що цей термометр, звичайно, напряму він стоїть на подачі. Десь там димить фарба ззаді, чад іде. Все видимлює. Наша нержавійка вже міняє колір. Це страшно, ми тільки запалили, коли буквально хвилин 10. Котел не вийшов на робочий режим ще. Ще не нагрівся, не перестав конденсувати. Дивимося, що у нас тут на термометрі та димоходові. О, вже є 300 градусів. Ну, хто дивився, як котли борця працюють? Ну, це не знаю я. Я б особисто такого котла собі не поставив би. Бачимо, вже міняється температура. Я думаю, що цей термодатчик просто перегріється. Між шкоди, що ми поставили його в тому місці, його треба, напевно, буде зміщати. Все гориться, димить. Хоча котел ще не набрав робочу температуру. Це тільки 50 градусів. Ну, на зворотці теж 50 градусів. Тобто ще тільки котел гріє сам себе, а вже температура 300 градусів. Зараз заглянемо, що тут всередині, яке полум'я. Ну, полум'я, навіть ще немає такого полум'я, тому що там дров мало. Саме горіння чистеньке, я б сказав би. Трошки диму є, але це, ну, горіння непогане. Тільки що воно не ловиться. Бачимо, тут, ну, такі проміжки. Це зрозуміло по конструкції котла, що він не може. Тут нема чим зловити його те тепло. Але нам добре, буде трошки прогріватися атмосфера.
буде теплішати на вулиці, м'якшати клімат буде. Ну, фінальної такої частини нам не вдалося зняти, тому що бачимо на годиннику, це ми приїхали додому, 5:20, виїжджали з дому, ну, вставали 6 годин, майже доба пройшла з останньої поїздки, так виходить, щоб зробити котельню. І зайвий раз їхати, дуже погана дорога, у нас слизька, снігу багато. Зайвий раз їхати і доробити. Не знаю, чому так, ця котельня зайняла дуже багато часу. Ну, правда, ми там ще по сусідству поставили одного бойлера, під'єднали тим часом. Більше не встиг, ну, вночі не було якби не до того. Запуск пройшов успішно, котел працює добре. Ну, там, щоб димохід гріється, зрозуміло, все самі бачили. Опалення гріє, всі датчики, вся автоматика працює. Єдина проблема теплого водопостачання. З бойлера йде гаряча вода, а в крані вода, ну, не зрозуміло, десь йде якийсь підміс. Але, каже, його так раніше було, коли працювали від газокотла. Один раз вода гарячіша, один раз вода холодніша. І господар казав, думав, що це проблеми, ну, якісь там, якби такі проблеми з газовим котлом, вже щось він там працює неадекватно. Коли ми підключили тут із бойлера, вийшло навіть більше, тому що далека теплотраса, поки доходить з бойлера, десь там ще трошки повітря було. Може піти гаряча вода, може піти зовсім майже холодно, знову гаряча. Де там, що таке відбувається, не зрозуміло, можливо, хтось міг би підказати. Спаяно все правильно, все добре. А яка проблема якась є. Ну, коли ми їхали, правда, вже йшла гаряча вода нормально. Хоча, ну, не зовсім чітко все. Ось така наша історія. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.